Це шотландська поні. Народилася вона 2 тижні тому, каже власниця контактного зоопарку Наталія Чорна. Тварина особливого догляду не потребує. Додає, головне, аби мама Рябіна була поряд. Смокчуть тільки материнське молоко і під'їдають трошки сіно. Все. Тобто вона як грудна дитинка. Рябіну власниця контактного зоопарку купила за кордоном. Їй 5 років. Це її перше потомство. Ім'я дитинчаті ще не дали, розповідає Наталя Чорна. Цю можливість залишають за відвідувачами. Такий кліч даємо, кидаємо. Хто бажає, можна присоєднитися до названня. Сильні та витривалі. Так Наталя Чорна характеризує своїх шотландських поні. Вони дуже крепкі по здоров'ю. В них гарний крепкий копит. Вони не перебірливі в їжі. Вони поправляються навіть на соломі. Абсолютно класна конячка, маленька, так як маленька конячка, вона норовливіша, чим велика. Тварини, які мешкають у контактному зоопарку, Наталя привезла з різних куточків України та за кордону. Найдорожчою є альпака з Нідерландів, звуть його Степан. Чому ми їх завели? Тому що ми, по-перше, ми працюємо 15 років вже з людьми-інвалідами по напрямку іпотерапія і енімал-терапія. Люба терапія є ефективна, якщо вона визиває у людини якісь емоції. Тактильні або емоційні. Окрім поні альпаку, зоопарку Наталі – мавпи, сурікати, єноти і пелікани. Сімона і Патрік – відвідувачі вони зустрічають першими. Патрік, Сімона, іди ко мені. Давай, красиво, красиво. Але іди. Вона абсолютно розуміє людську мову. От я її зву, вона приходить. Вони знають кожен своє ім'я. Вони знають, що я їх зву, що я сварю не можна. Вони чують інтонацію, коли сердито до мене трогати не можна. Вони нас зустрічають, всіх наших гостей. Цілу екскурсію вони супроводжують. Когось достають, когось просто закохують в себе. Доглядає за звіринцем уся сім'я, каже Наталя. Ми працюємо з сім'єю. Я, чоловік, можуть допомагати діти. Я ще кудись їду, то я щось там допомагаю. Накормити таке, о, там щось. А так, то вони тут самі. Я не можу сказати, що це легко, але коли ти його любиш, то воно є в задоволення. Тобто, фактично, ми в цій терапії живемо сутками. Інна Галецька, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.